Він 28 листопада, він вечором передзвонив до мене. Я ввечері сиділа, бо він вже передзвонив і кажу: «Сину, включи камеру, каже, хочу подивитися». Він каже: «Ма, я не маю часу, тому що треба вже їхати». І так 29-го вже рано він нам не відписав. Не дочекалася мати звістки від сина в день, коли його не стало. Додому зі служби син Любові Гайдай з села Бокиївка Хмельницького району розповіла, телефонував чи писав щодня. Український сапер Віталій Гайдай загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині 29 листопада 2023 року. Зразу його з поля боя не забрали, а через сутку. І дуже ми хочемо подякувати тим хлопцям, що вони його витягнули, що вони його не лишили на полі, що ми його поховали в своєму селі. Віталій Гайдай, 2001 року народження, молодший син у родині, розповідає батько. Це було мені 50 років, то сини мені зробили такий торт. Там є і металошукач, і монети, і ну, все таке, що заказали. Такий мені торт. Це теж вже 51 рік вже празднували без Віталіка. Там не було праздника нічого, але який-то праздник вже був, але вже було без дитини. У березні 2023-го син, зі слів Миколи Гайдая, отримав на роботі повістку і пішов служити. На строкову службу він не попав, бо в нього були проблеми з хребтом, а захищати на війну пішов, не дивлячись на проблеми, не пішов відказ, нічого, і пішов захищати державу. Каже, ну що ж, хтось мусить йти. У вересні Віталій потрапив під обстріл. Його пролікували, розповідає мати, а необхідну операцію, каже, все відкладав. Пригадує, як провідували його незадовго до загибелі. Не знали ми, що ми вже його останній раз бачимо. Поспілкувалися ми з ним. Він все казав, що все добре. Я все питала: «Синок, розкажи щось за війну. Що?» А він: «Розкажи, що там як». А він каже: «Ні, я тобі що хочеш питай, а за війну я тобі нічого не буду розказувати. Нічого не хотів нам казати. Він все казав, що все добре». Змалечку не боявся труднощів, любив людей і спілкування. Таким Віталія Гайдая пам'ятає його перша вчителька Антоніна Галган. Такий був хлопчик, який вмів говорити з усіма, і його цікавило все на світі. Ну, дітки його також любили, тому що він справді був дуже дружелюбний. Він любив поділитися, допомогти. І дуже шкода, що ми говоримо, що був. Це пам'ятаю, тиждень зарубіжної літератури ми проводили. Дуже дружній клас, дуже енергійний. Завжди на них можна було покластися. На шкільних заходах, зі слів вчительки Жанни Дичковської, майбутній захисник був незмінним ведучим. Потрібно було ще і грати, брати участь у таких різноманітних літературних сценках. Кажу: «Віталік, як же ж ти справишся? Може, ти тільки ведучим будеш? Вибирай або ведучий, або будеш, можливо, грати в якійсь сценці». Він каже: «Ні, Жанна Володимирівна, я там і там, я швидко, я перетягнуся». Кажу: «Аж такі тексти великі, як же ж ти, Віталік, справишся?» «Ви не переживайте, Жанна Володимирівна, в нас все буде добре». До військової служби Віталій Гайдай працював на заводі. На роботі, говорить колега Ольга Гавара, його не вистачає не лише як спеціаліста. Він не боявся роботи. Допомагав кожному. Хто, як то кажуть, треба було допомогти, він допомагав. Він роботи не боявся, дуже старанним був, щирим, старанним. В колективі, навпаки, він якийсь, от було, як він працював, якийсь такий хороший позитив приносив. Він знав і пошуткувати ми могли, що дуже хороша дитина. Нині прийшла і балакає. Кажу: «Ти дивишся на мене, ти мене бачиш?» Бо я, кажу, тебе бачу. «А ти, кажу, мене не бачиш, дивишся вочками, але мене не бачиш». Ой. Щодня, розповіла, плаче за онуком Марія Кожухар. «Дуже мій внука дорогий для мене і для батьків теж дорогий. Дуже послушний був, дуже хотів зробити, дуже мене жалував. Як побачив, що я несу відро з водою, біжить бігом,
бабцю, віддай відро, а ти, бабцю, йди до хати, бо ти не годна, ти вже старенька, йди до хати. Він на всім підтримку йшов, він не йшов, щоб він до кого добрий день не сказав. Співав гарно, от ще череда була, він йшов по череду, і собі йде дорогою, і все співає, і все співає. І ще тоді, як ми вже потім зв'язалися з побратимом, то побратим казав, що тоді, як вони їхали вже на задання, що він був дуже такий на позитиві і всю дорогу співав. Всю дорогу співав. Мати Віталія Гайдая написала петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно. Родинне рішення було, бо всі нас підтримували, всі родина, всі підтримували нас дуже. І вони кажуть, що треба, щоб петицію написати. І ми написали петицію, ну, він для нас герой, а щоб ще таки був він герой, щоб йому присвоїли звання, щоб він був Герой України. Петиція зібрала більше необхідних 25 тисяч підписів і наразі має статус на розгляді. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.